О, дивись, який в мене рюкзак. Ми не позавтракав, йдемо на пляж. Взяли з собою бургери і будемо завтракати вже на пляж. Смотри, який у мене огромний рюкзак. Це сап. Розкладаємося і буде сап. Він не тяжелий, але такий, як половина мене. Було видно, який у мене великий рюкзак. Вона в неї складається, поняв маленько, розкладається, вона така з розовенького металу, а ручка така, типа, знаєш, ну така як із камня якогось. Ага. Така гарна-гарна, така, знаєш, елегантна. О, вітру нема, класно, штіль. Можна покататися нормально. Та посиди, скільки людей. Що, підемо тут трошки далі, чи так по піску, тобто напряму? Дивись, весь пляж забит. О-у-у-у. Неділя. Сьогодні якою хуніо? Іліво, хуліво. Сьогодні весь 9 іюля. Хуліво, правильно? Хуліво чи хуліво? Хуліво. Хуніо, хуліо. Сієте хуліо. Сієте. Хуля. Хуля. Сієте хуліо сьогодні. Сієте хуліо. Ну, Єве. Ні, ну, Єве це 9. А. Воно до 3, 4, 5, 6, 7, 5, 5, 5 хуліо. СТД, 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 Синко хуліо. Синко хуліо СТБІ. Сі? Ой, мені піпи. Мучі піпи. Ой, люди на сапах каталися. Клас. Щас можу розложити сап і потім позавтракати. Ой. Потім вони там поляночка, бачиш, така є? Йде. Ти бачиш? Ага, так, наш зонтик і от нашу штучку. Тіньок вийшовся, ну що то не дуже ровно ми її положили, треба порівняти, ой, трошечки, щоб було ровно. То похоже на якусь... О, отак. Головне пиво в тіньок.
Та там минуту дві. Тебе не видно повністю. Не залазить? Так, ты же покатался. Горячий. Что, что? Горячий кукурузный. Ой, ты мне так жарко. Тут легкий бургер, перекус, это завтрак. Бургер и пивко. Тяжный завтрак. Ну, бургер классный, это мы сами сделали дома. Настоящий. Сейчас пивко, у меня тут и холодильничек. Там, ну, там запас. Пиво и черешня, короче. Черешня и пиво. И кукуруза. Сначала бургер с пивом, потом кукуруза, а на десерт черешня. Такий у нас. Такий план поїжджі. Так, пиво, ну, такий вот. 1876 року. Таке в стекле. Оригінал де 1931. Хібеса. Сервеза Сюаль. Таке нормальне пиво, тут 4-6 бурохів. Пісок гарячий, так? Пісок не гарячий, пісок кипяток. Гарячий – це не то слово. От нога на сонці вже згорає. Ну, таке от в стеклі, я його на ніч ставлю в холодильник. І воно, в принципі, нормально. Термо, от ця от сумочка у мене. І так, типу, бургер, півко, потім кукурузка, півко, а потім черешня, водичка, і потім вже, що, домой. А дома у мене ще одна бутилочка. Продовжаємо. Так жарко сьогодні. На сонці десь градусів, наверное, 50. Ну я справлюсь, я охолоджуюсь. Тут з бутилочки, а потім йду в море. Дуже жарко. І от дуже багато людей. Це можна поснімати нормально. Але під зонтиком нормально. У нас такий зонтик, у нього защита плюс 50. Защита плюс 50. Защита, ну, 50. Бо я сижу, але я не згораю. Зараз буде моя черга кататися на сапі. Попробую зараз взяти телефон у море і там поснімати. Тільки треба чехол знайти. Непонятно де. Я чехол, от так він виглядає. Так він виглядить, коротше, тут чехол. От. Так, називається фанватер. Треба сюди запіхнути телефон і непонятно, як його включати. Щось буду тестувати. Ну, блін, ну очень хочеться, тому що хочеться поснімати море. Так, надіжний чи ненадіжний. Щось будемо тестувати, ребята, вместе. Дивися, чехлі і. Ну, я сейчас к морю буду ехать. Я что, там прикольно? То же самое. Тут водочище, якщо подалі. Там якщо подалі, то... Не знаю, що, ну, біля берега, типа, грязно, а там прям чисто. Ні, от там навіть не біля берега, грязно, а тут чисто. Ага. Слухай, ну що, я попробую поныряти. О, ну що, получилось. О, ну, у мене... Клас.
Фух, ну что, вот теперь отсюда мог поснимать. Смотрите, сколько людей. Красота. А вот прямо на море есть такая, это, где можно понырять. Горки. Так, я хочу попробовать, как он снимает телефон. В чехол промокает или не промокает на море? Под водой, вернее. Класс! Боится воды. Будем надеяться. Фух, как переживал. Просто не видно, что... Мне не видно, что под водой. А как будет видно потом на видео, просто подвелись. Я в море. Ну, вот. Красота. Людей, конечно, сегодня весь пляж зовут. И очень-очень жарко. Дуже-дуже хард. О, банане кто-то катается. Интересно, слышно звук или не слышно? Проверим. Включила. О, мы плывем по волнам. Вдвоем на лодке. Вперед! Вперед! А сейчас будет волна. Ух! Американские гирки. Ой. American Montana. Montana in America. Montana in Espanol. Montana in Головне не перевернутися у такі важкі моменти, у такі відвідці. Ой, волна, зараз. Треба стати носом в волні, щоб не перевернула нас. Тому що вона йде лодка, а зараз вона создасть волну, а не сумі от лодку. Зараз від нього волна прийде к нам. І, коротше, головне не... От сумі отак, от, як такі волни. Тільки не крутись, тільки не крутись! Щоб взагалі зрозуміло було. Волна десь от висотою метрів. Сантиметров 60. Medium and... Короче, эмоции переполняет, но на самом деле интересно. Ребята, заниматься спортом всегда интересно. Вот. Главное не перевертаться. Потому что если перевернуть... Ну что, попробуем черешню? Почем покупала черешню? По 4,99. 5 евро кило. 5 евро кило. Ну, в принципе, нормально. Попробуем сейчас что-то намат. Сладенько. Она такая крупная, кстати. Крупная и вкусная. Холодненькая. Поплаваю только что на сапе, на волнах. Интересное занятие. Можно перевернуть коробку. Потрошку волны начинают бути. Как сказать, волны начинают бути. Починаються волны. Чехольчик показал себя хорошо, не протекает. Я доволен. Только к этому чехольчику нужно еще такое сюда прикрутить. Поплавок.
Ну, как на яхтах у людей. Когда вот на яхтах ключи, они с поплавком, что если ключи упадут в море, чтобы он вытек, чтобы он выплыл наверх. А тут нужен только поплавок, чтобы телефон, если упадет под воду, чтобы он поднялся. Нужен какой-то мощный буй такой. Потому что он может упасть легко, потому что волны. Тому таке. Є нюанс. Появился чехол, теперь еще треба, чтобы появился буйок к чехлу. А потом еще один чехол, потом буйок к чехлу, потом буйок к буйку чехол. Ну, и вы понимаете. Через 5 років тебе у нас там повний гараж, якісь штуки, які не знаєш, що з ними ділати. Ти на великці виставляєш і продаєш їх за полціни. Така система. Ну, чехол класний. Але треба буйок. Тепер треба шукати буйок. Ну, ми знайдемо, а що робити? Африканці, як завжди, щось продають. Незрозуміло, що. Якісь платки. Все, черешні з'їли, язик бордового цвіту. Дивіться. Бордово? Вроді бордово. Подивимось на відео дома. Оля, мой кинь! Оля, оля! Прикольная тарелочка такая. Тарелочка? Тарелочка. Ну, а что? Как называется тарелка? Блюдо? Блюдо, по-моему, называется. Плато, плато. Папель, плато. Плато — это тарелка, а папель — это папель. Это папель. Ну, папель. Как будет папель? Бумага. Папель. Папель плато. Оля, оля. Трошки посушимо сад. Тепер сьогодні там за 10 хвилин десь висохне. Так от весло ставимо і сушимо. А потім складувати будемо. Ну так, коли він так стоїть, то він швидко висохне на вітру. Так, оці штучки треба зняти потім. Десь десь за 10 хвилин він висохне, мабуть. Посмотрим. Сирой. Ну що, хлопці та дівчата, Буенос Діас. Буенос Тардес. Буенос Амігос, Буенос Тардес. Ну що, підходить к завершенню уже цей випуск, тому що почти висохла наша лодка. Зараз ми її досушимо і будемо собиратися. Знімом, як я її буду скручувати. Це теж ціле завдання. Хвилин 10 займає, щоб її скрутити, спустити, почистити. Лодка – це не тільки задоволення, але ще й... Але ще й... Але ще приємний клопіт, так сказати. Калея ALS Gigantes. Hey, I'm Hunters. Hey,